тема фокусу, яку посередства вже багато разів подала на даній конференції. І це тільки підкреслює актуальність цієї теми, бо ми всі знаємо, що це вже на державному рівні закріплено, що деякі бази є першочерговими вибори на державному для наукових установ. І у нас в минулому році діє наказ Міністерства освіти та науки України номер 1276 про надання доступу вищим навчальним закладам. І там було 64 установи, які надавали доступ до Level Science, і 68 до фокусу. Це, перш за все, мався увесь перелік університетів України. На цей рік знову був наказ про надання доступу, і вже ми маємо 105 установ, які мають доступ до Вебосайт, і 135, які мають доступ до фокусу. Як бачимо, цифри зростають досить значними темпами, і можна навіть зробити такий прогноз, що на 2020 рік їх буде ще більше. І як результат ми можемо знову ж подивитися на кількісні показники, які має Україна у фокусі Web Science. Згідно даних Міністерства освіти науки України, за останні роки і Web of Science, і фокус значно зростають в стану української науки. Якщо 15 років на двох приблизно 5 тисяч публікацій Web of Science, то йде 1500 фокусів, то вже на 2017 ми мали 6500 тисяч фокусів. Це такий значний приріст. Я думаю, що в мене ще немає стажу 17 років, але я думаю, що це буде ще більше. Далі. Я вас запрошую ось таку, такий малюночок наукових періодів України з фокусу та Web of Science. Я виявив 106 видань, які мають, які індексуються з фокусу чи Web of Science. І варто зазначити, що, наприклад, у Web of Science там є цифра десь 71, я виявив журнал, але тільки 15 умов мають фактор. Це вже було вже озвучено раніше. Тобто, що мається на увазі, коли там 70 і 15? Якщо ми беремо журнали, які вже багато років включені до Web of Science, то вони мають фактор. Але велика кількість українських журналів були взяті, можна сказати, наоборот, Web of Science останнім часом, але вони ще не отримали фактор, тобто ми ще не знаємо, що там буде зберігатися. Але це динаміка позитивна, і я думаю, що ми найближчим роками вже будемо мати більш-менш таку репрезентаційну статистику в Україні. Варто зазначити, що 27 видань мають фіксацію і в фокусі, і в останніх значах. Це теж гарний показник, бо раніше була така, може, традиція, що або журнал видання йде в фокус, або видання йде в Web of Science. Як це така спеціалізація була. Зараз вони вже і там приймають участь. Хочу декілька хвилин приділити нашій бібліотеці, бо наші бібліотеці знаходиться цілий фонд Інституту наукових програм США.
різноманітні покращення, тобто ще 15 тисяч мінус, Арт-Команд 30 тисяч мінус, мінус статті, які розвивають комплекс. Насправді, це ціла колекція цих питань, тобто, щоб розуміти, Web of Science, він же з чогось починався. Починався він з тих покращиків Інституту наукової інформації, які випускалися з 60-х років. Це такі, можна побачити, великі такі цеглини цілі. І у нас в бібліотеці унікальна колекція знаходиться у відділі науково-бібліографічної інформації. І ви можете прийти і доторкнутися до цієї історії. На жаль, ви не можете подивитися їх, скажімо так, у каталозі електронному, бо наш відділ ще має унікальний власний каталог, тобто можна сказати, що це бібліотеці. У нас приблизно 170 тисяч одиниць зберігання різноманітної довідникової літератури. Енциклопедії, показчики, рідкісні видання 19 століття, тобто такі раритетні видання, і в тому числі у нас є можливість вас ознайомити із фондом Інституту наукової інформації. Приблизно вже 50 років ми отримуємо ці видання. І перші десь Science Edition Opus у нас перед 1965 року. Тобто, можна сказати, ну, не менше все, але значна частина їх видань у нас присутня. Далі я вас хочу ознайомити з деякими нашими власними дослідженнями. Ми ще у 2002 році провели деякі дослідження стосовно України в Science Education Opus. І ми виявили, що за часів Радянського Союзу Україна мала приблизно 5 тисяч публікацій, які стосувалися в Science Education Opus. І в кінець 90-х років ця цифра значно зменшилася до 3300 приблизно одиниць. І зверніть увагу на розподіл по регіону. Можна от на першому місці зразу виділити місто Київ, і значить Радянського Союзу, і значить незалежної України. Ми маємо, що приблизно десь половина всієї, чи навіть пробільше всієї наукової продукції, яка інвестувалася в Science Education Opus, вона відноситься до міста Києва. Далі у нас іде Харківська область, десь 738 ми нарахували публікацій у 86-му році. Ця цифра зменшилася до 689-му році. Далі йде Донецька область, Львівська, Одеська, Дніпропетровська. Разом усі ці 5 областей і місто Київ складно складають більше 90% всіх публікацій. Інші області відбують значним відривом, деякі відбують там по 20-30 публікацій. Тобто оце такі наші центри, які висувалися в місті Філадельфії ще з часів Радянського Союзу. Ще цікавий момент, що тільки Львівська область показала зростання, якщо всі інші області мали спад. А Львівська? Я ще кажу, ця Львівська область показала зростання. То можна задатися питання, що зробили люди такого, що не зробили інші регіони. Можливо, це для когось стане наступним науковим статтею. Ще один цікавий показник, який я наводжу, це
кількість спільних публікацій вчених України та окремих зарубіжних країн. Зверніть увагу, що в часі Радянського Союзу це майже було, майже не існувало. Тобто, якщо на всю Україну за весь 86 рік лише одна була спільна публікація з Великої Британії і УРСР, яка інвестувалася в базу станції Течини. Це такий нонсенс, можна сказати, але за часів Холодної війни це було реально. І вже в 99-му році ми маємо такий вибух співпраці, коли ці показники, можна сказати, у десятки разів зросли. Це може ще показати, що українська наука почала тісно співпрацювати з іншими державами, і науковці почали більше орієнтуватися не стільки на вітчизняні журнали, як на зарубіжні. Це вже мало місце у 90-х роках. Тут я наводжу вже наше сьогодення. Я взяв платформу Global Science для України саме те, що отримала бібліотека Вернадського. Приклад, у 2014 році я наводно привів ще деякі бази, але ось ми бачимо, що Global Science він надає доступ не до всього, а лише виборочно. Це і питання грошей, і пріоритетів. Для нас, наприклад, це було лише там 6 ресурсів поміж основного Global Science Core Collection. І цікавий такий момент, що на даний час, на 2019 році, Національна бібліотека України імені Вернадського не має доступу до ресурсу Global Science. Тобто ми його отримуємо, як нам дадуть, якщо університети отримують його майже постійно, то у нас його він або є, або його немає. І ось дуже приємно, коли наші читачі приходять і користуються можливістю, там надається 4 місяці даної платформи користуватися доступом до баз даних. Якщо вони переплачені, то якщо вони заходили від логіка проплачення раніше. І це трохи нас підтримує ось у ті там півроку чи рік, коли у нас немає доступу. Це таке дуже приємне. Далі я наводжу вже дані за фокус. Є такий потужний ресурс, який вже трохи озвучувався раніше, з нами Джордан Камбера Портон, який надає статистичні дані, які розміщені на платформі фокус. Можна побачити, що всі дані охоплюють 29.96 по 2017. І я проводжу на даному слайді кількісні показники, скільки всього було проінвестовано у скопу за країну. На першому місці це Сполучені Штати Америки, це десь 11 мільйонів документів взагалі. Сполучені Штати Америки – це десь одна четверта усіх документів, які є в Скопусі чи Global Science. Всі інші країни, немає країни, яка б мала більше документів чи публікацій у цих платформах, ніж Сполучені Штати. На другому місці – Китай, з 5 мільйонами публікацій, потім Великобританія – 3 мільйони.
І я ще виділив Україну і Польщу. Зверніть увагу, що Польща посіла 19 місце, а Україна 41 місце. Тому що потім я вже став дивитися, що відбувалося кожного року з цими показниками. І зверніть увагу, що Польща, яка йде вище, вона йде рівно. Ось як вона публікувалася, її кількість показників було достатньо, щоб утримувати свої позиції. Там була деяка кореляція, була там трохи нижче, вона спускалася трохи більше, але все ж таки вона десь на 18-19 місці. А Україна, якщо так подивитися, за 20 років, то ми маємо значний спад. То ми були десь на 26-й позиції в 96-му році і вже десь на 46-й на 2017-й. Однією з особливістю цього порталу є можливість розслідкувати не тільки країну, а і дослідження. І якщо ми подивимось в публікації, де авторами були українці, то бачимо, що українські дослідники приймали і приймають активну участь у різноманітних наукових програмах, які мають публікації у цих які мають публікацію з Focus. Взагалі, за 2006 рік там приблизно 1000 журналів, де публікувалися українські дослідники, міжнародних журналів. І приблизно 1500 буде за 2016 рік. Вже значне зростання. І більше всього публікувалося це в Сполучених Штатах Америки і Великої Британії. Ще багато в Нідерландах, Німеччині, трохи є в Росії, Польщі, а в інших странах, в інших країнах, хоча були незначні показники, я наводжу там Чехію, Румунію, Францію, але вони значно зросли з 2006 року, і в багатьох країнах вони виросли 5-10 разів. Це ось питання, куди ж ділася українська наука, якщо у нас вітчизняні показники спадали, то українські вчені куди ж не ділися, вони просто переорієнтувалися на зарубіжні журнали. І ще я наводжу присутність українських дослідників у журналах «Скопу» звернулися на знання. Тобто, які журнали більше всього отримували українські дослідники. Це, перш за все, медицина, фізика, інженерія, математика, сільське господарство. Для економіки, хімія. Можна сказати, що це практично всі наші наші технічні кадри перейшли до публікації у зарубіжних фахових питаннях. Дуже мало є гуманітарних публікацій. І ще один показник цікавий, кому може навіть пригодитися, це так званий індекс Хірша України та країн світу Скопу. Я думаю, всі вже чули про цей індекс Хірша, який був запропонований не так давно, десь в 2005 році. Більше всього ми можемо бачити в Сполучених Штатах.
Сполучених Штатів Америки. Ну, це зрозуміло, всі посилання так чи інше йдуть на головну деталі. Так, я вже буду завершувати. І в Україні досить важко, але все ж таки наші позиції досить такі сильні. Хоч ми не маємо там десь 50 місць, але це витримка приблизно 140 країн світу. І ми десь в першій чверті країн світу. І далі я вже трохи висновків наушу. Основний висновок, що питання доступу до науковичних систем Scopus.com Science наукових та учбових установ України має реальні практичні результати у щорічному збільшенні кількості публікацій українських дослідників у даних системах приблизно на 15% щорічно. Можна навіть сказати, що ми вже публікуємо більше праць, ніж було за часів Радянського Союзу. Ми вже вийшли з того кризового стану, який був у 90-х роках. Але все ж таки цього темпу недостатньо поки що, щоб Україна знову пішла вгору по кількісним показникам. І знову ж до наших проблем. На даний час доступ до науково-технічної бази даних Scopus і Web of Science є досить обмежений на рахунок коштів. Так, навіть Національна бібліотека України імені Вернадського не має доступу ні до Scopus, ні до Web of Science. І ще одна така ремарка, слово, що українські вчені активно збільшують співпрацю з науковцями та видавництвами іноземних ринків Європи та Північної Америки. Це як результат того, що вітчизняна наукова періодика мала кризу 90-х років.